І як користуватися генератором, я сподіваюся, також всі знають. Хоча сумніваються наші працівники ДСНС, вони вирішили рейдувати, вирішили виїхати у місто і подивитися, чи знають люди, як користуватися такими засобами, які можуть підсвітити, зігріти і комусь навіть підкачати води. Тож до вашої уваги наступний матеріал. Ми знаходимося у Великій Димирці, що на Київщині. І сьогодні тут проводять свій рейд ДСНС спільно з поліцією та газовою службою. Вони ходять по місцевим і розповідають їм, як правильно поводитися з джерелами альтернативної енергії під час відключень електроенергії, водопостачання та опалення. Надзвичайники вирішили, що такий захід допоможе перевірити справність електромережі, газових труб та плит, а також дасть змогу пояснити людям, як правильно користуватися генераторами, газовими балонами та пічним опаленням. Кожен тиждень ми проводимо ці рейди по різним населеним пунктам. Це нас називається відпрацювання населеного пункту, де ми проводимо роботу з населенням. Особливо звертаємо увагу на малозабезпечені сім'ї, багатодітні, які можуть нехтувати правилами пожежної безпеки, а також на людей літнього похилого віку, самотніх, які стоять на обліку в соцзахисті. Розпочати сьогоднішню перевірку вирішили з будинку пенсіонера Григорія Юхти. У своєму господарстві чоловік має генератор та газовий балон. А отже, ДСНС та газова служба прийшли за адресою. І одразу знаходять перше порушення у місці, де раніше була газова колонка, а нині просто шматок труби. Використовувати не можна, тут повинно бути заглушено, тому що, не дай Бог, хтось відкриє, чи буде десь неплотно краник, буде вийти газу. Тут, значить, поставимо зараз заглушечку і по димоходу трохи зауваження є. Я потім. Гофра. По-перше, гофра, так. Да. Використовувати гофру небезпечно. Висновок. Потрібно поставити заглушку на газову трубу, замінити гофру на залізний димохід та утеплити його ззовні, аби менше відчувати перепади температур, які можуть впливати на його тягу. Переходимо до літньої кухні, в якій стоїть газовий балон. До нього підключена промислова теплова гармата, якою не можна користуватися у домогосподарствах. Балон треба вивезти за межі приміщення. Дітям, внукам скажіть, щоб вивели вам балон. Тож потрібно вивезти газовий балон на вулицю, прикрити його від дощу та поставити навколо сітку, щоб у разі вибуху не розліталися уламки. А ще пану Юрію доведеться відмовитись від користування газовою тепловою гарматою. Я все поняв. Все поняв. Буде устраняти. Наступна зупинка – багатодітна сім'я, в якій 14 дітей. В цій оселі безпека має бути перш за все. У цій багатодітній сім'ї, що ми тільки що були, в основному дуже збентежило мене порушення по топочній їхньої. Вона не відгорожена від сусідніх приміщень, ніякою стіною, там немає дверей в ній. Якщо при несправності котла дим буде виходити в будинок і заповнювати всі кімнати будинку. Також дуже багато різних горючих предметів знаходяться в приміщенні топочною. І також складені там дрова, що ніяк не можна робити. Також представники ДСНС нагадали главі сімейства правила використання генератора та автомобільних акумуляторів у приміщенні. Пам'ятку я вам дав тільки що по правилам поводження з генераторами. У вас хоч і мобільний, ну теж на вулиці його включаєте ж, правильно? На вулиці. От він повинен стояти 6 метрів від будинку. Під час рейду по кожному з відвіданих будинків роблять загальний висновок, в якому вказують рекомендації по безпеці. Після чого соцзахист разом з органами місцевого самоврядування допомагають виправляти всі зауваження, кажуть у ДСНС. Владислав Величко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».